Вітаємо усіх наших телеглядачів в ранковому шоу «За чашкою кави». Традиційно розпочинаємо ранок з кавою, і сьогодні у нас в гостях Оксана Караїм. Вітаю тебе у нас! Вітаю, шановні глядачі! Так, і сьогодні будемо спілкуватися про тему така нашого сьогоднішнього випуску – подорожі. Я знаю, що ти любиш подорожувати, я думаю, з цього розпочнемо. Але розкажи перед тим, представ себе для початку, і тоді вже перейдемо до подорожі. Ну, насправді, представити себе – це, знаєш, це таке важке питання. Я Оксана Караїм, працюю тут, на телеканалі «Броди онлайн». Раніше навчалася на факультеті журналістики Львівського національного університету. І, в принципі, зараз продовжую навчатися, от тільки по іншій спеціальності, тому, ну, якось так коротко про себе. На юридичній спеціальності? Так, зараз на юридичній. Чому обрала такі спеціальності? Журналістика і юридична сфера – це трошки різні такі, протилежні, я би сказав. Так, от скажи, чому обрала саме? Трішки різні, тому що, знаєш, спочатку навчання в школі я чомусь була налаштована йти вступати саме на юридичний факультет. До 9 класу і не планувала йти в 10-11. Я планувала, що після 9 класу я вже піду на юридичний. Ну, склалося так, що пішла в 10-11, подумала, що, мабуть, стану більш доросліша, і це буде краще для навчання. І плюс можна зразу в університет йти, а не треба ще в коледж, а потім ще раз поступати. От, щоб зменшити собі заморочку, пішла в 10-11 і думала, що ще є час подумати. От подумала і передумала. Передумала і вступила на факультет журналістики. В мене схильність до написання творів була, до їх прочитання, мені було то цікаво, от математика, фізика – це було не моє, щось дуже вивчати. Те ж саме і в мене, математика, фізика теж не моє. Так, а більш творче таке, і я подумала, що, ну, мені буде це цікаво, і, в принципі, я не помилилася, тому що мені й досі цікаво. Тобто не шкодуєш про вибір професії? Ні, в жодному випадку я не жалію над вибором професії, в принципі, те, що я думала раніше, я й надолужую зараз, тому так склалося. Все йде за планом. Думаю, що так. Я знаю, що ти любиш також подорожувати. Розкажи, де була за кордоном, яка країна тобі сподобалася найбільше і яка країна була першою, яку ти відвідала? Ну, насправді, поки не була в багатьох країнах, тому не можу таким великим досвідом поділитися, але вдалося побувати в Польщі, і це перша країна, в яку вдалося поїхати, це ще в 7 класі, я позакінчила 6 і якраз перейшла в 7 клас, і ми тоді... Тато їхав в Польщу і запропонував, каже, а чого б тобі не поїхати, каже, подивишся на Польщу. А для мене ж всі в 14 років, чи навіть менше це якось в 13 років, це, знаєш, це було взагалі поїхати за кордон, а як там, а що там, то я думала, що це ніби як в космос для мене полетіти, знаєш, за кордоном. І це було дуже цікаво мені. От і коли ми вже їхали в ту подорож, я собі уявляла, що там, мабуть, все зовсім по-іншому, все не так, але ми переїхали кордон. І я ж кажу, а де та Польща? Кажу, ну така ж сама дорога. Кажу, ну так ваш знак був, вітаємо в Польщі. Я кажу, я навіть не помітила той знак. Ну, звичайно, для дитини, яка собі там уявляла щось надзвичайне, це було не так трішки, але мені дуже сподобалася ця подорож, тому що насправді Польща дуже гарна. І мені тоді вдалося побувати 2 тижні в Польщі, і подивитися на Варшаву, погуляти трішки. От, і це насправді було архітектура дуже цікава, відрізняється менталітет, відрізняються дороги, взагалі інфраструктура і так далі. Тобто, ну, насправді дуже цікаво було. От, і згодом у мене ще була можливість, мабуть, кожного року я так собі робила такі на канікули, ще одні канікули, які я відділяла собі, тури, відділяла собі на цю подорож. Так. От, і їздила так, і ти знаєш, з кожним роком у мене якесь уявлення про цю країну змінювалося. Якщо я вперше там в 7 класі я поїхала в Польщу, і я вперше там дивилася, от там на якусь каруселі, на щось таке, чого в нас немає. Як дитина, в мене це було захоплення, знаєш, коли ми на це чортове колесо поїхали, воно таке велике, там всю Варшаву було видно.
то вже клас 8-9, я вже більше дивилася на інфраструктуру, на дороги, на менталітет людей, загалом на спілкування і порівнювала, а як взагалі життя там. Uh-huh. Тобто вже трошки змінювалися мої погляди загалом на поїздку за кордон і uh-huh. на те, які цінності я хочу взяти з тої поїздки. Uh-huh. А згодом вже випала така можливість в Іспанії, ну тобто навіть не можливість, а ми створили самі собі таку uh-huh. можливість. Uh-huh. Якщо її немає, треба її створювати. 100%, так. От, і то вже поїхала туди і їхала з такою ціллю, щоб подивитися на життя в першу чергу. Там не просто подивитися на якісь там архітектурні пам'ятки і пофотографуватися біля них і показати, от, mm-hmm. я там була. А загалом подивитися на життя, як справді корінні іспанці, як вони там живуть, mm-hmm. які в них традиції, які в них погляди на життя, і чи відрізняються вони від наших. От, власне, які традиції, які погляди, чи відрізняються від наших? От, ти знаєш, коли я приїхала, лише от перетнула кордон, зразу мені відчулася різниця. Ми такі на захопленні приїхали туди, і ми побачили, от в нас люди ходять більш такі заклопотані, вони ага. кудись спішать, вони запізнюються кудись. І це от такий ритм в нас дуже швидкий, а в них не так. Ну, принаймні, в тій країні... Все розмірено так. Так, uh-huh. принаймні в тій країні, що от я була, це була Валенсія, uh-huh. там зовсім по-іншому. Ми йдемо, а ми ж такі заклопотані, нам все треба побачити, в нас 3 дні, щоб поглянути все. Uh-huh. І ми так спішимо, і ми озираємося навколо, і бачимо, що люди не спішать. Uh-huh. Магазини зачинені, хоча це був обід, і в нас ну, мало магазинів зачиняється на обід, лише якісь там приватні, я думаю, компанії, uh-huh. щось таке, тому що обід – це час, коли можна навпаки uh-huh. заробити. Uh-huh. Там ні, 3-я година, 2-я година, там все зачинено, там тишина, кафе, ресторани, магазини, там все зачинено. Ми йдемо, а взагалі неможливо кудись зайти, тому що встиг обід. Так само вранці. Ми вранці виходили пошвидше, бо ж треба все оглянути, так, так. треба все ага. встигнути. Хочеться все побачити. Ми виходимо, все зачинено. Добре, що метро працювало. Mm-hmm. От, трамваї, все. Тобто в них такий розмірений час. Вони більше встигають насолоджуватися життям, я б сказала. Вони приділяють часу відпочинку компанії, а робота – це вже позачергове, десь після сім'ї, після відпочинку. Тобто, а в нас, мені здається, навпаки. В нас так, вранці треба бігти на роботу, до школи, на навчання. Всюди запізнюєшся, всюди спішиш, бо треба ж вчитися, треба так. працювати. А відпочинок, ну це вже там потім ввечері. Так, а потім ввечері ти вже втомлений, тобі вже нічого не хочеться, ні йти ні в яке кафе, ні до друзів, тобі вже хочеться лягти і відпочити. Mm-hmm. Я планую трішки залучити наших глядачів також до бесіди. Пишіть, де ви побували за кордоном, можливо, хтось дивиться нас за кордону через інтернет, де ви працюєте, де були, де вам найбільше сподобалося. Пишіть нам на електронну скриньку brodeonline@ukrnet. Ми продовжимо з тобою розмову. От як тобі, власне, цей іспанський колорит? Чи сподобався, чи ні? Мені надзвичайно сподобалося в Іспанії, тому що, от повторюся, саме їхнє ставлення до життя мені дуже сподобалося, їхня життєрадісність. Ти кого mm-hmm. не запитаєш, от ми приїхали, ми мало орієнтувалися взагалі в культурі і мало орієнтувалися в мові. Я взагалі знала декілька слів на листочку, виписала моя подруга. Вона знала більше, бо вона перед тим каже, треба підівчити. А мені якось руки не дійшли до того, я собі там деякі привітання лише занотувала і все. Але коли ми прийшли до цього ж супермаркету і намагалися пояснити, нам все нас розуміли з півслова, просто mm-hmm. люди бачили, що ми там не знаємо мови, нам допомагали. Був такий випадок, що нам треба було роздрукувати квитки, тому що їх можна лише за добу роздрукувати, а ми були 3 дні, відповідно, нам треба було в Іспанії це зробити. А ми ж не знали, як сказати, роздрукуйте нам квитки. Ага. І ми і так ідемо, бачимо, от якраз канцелярний магазин, можна роздрукувати, ми туди входимо і намагаємося, привітання ми там сказали, ола, і далі не знаємо, ага. як сказати. Як пояснити, інтернету в нас немає, тому що Wi-Fi під паролем в магазині. Ага, тобто, як сказати, щоб перекласти? Не знаємо. Mm-hmm.
І моя подруга починає викручувати ситуацію і просто показує літачок. Насправді це було смішно, знаєш, коли незнайомці заходять і показують літачок, отак, і вона така, все, я вас зрозуміла. Вона починає одразу, нам принесла пароль, і одразу зрозуміла, що нам потрібні квитки роздрукувати. Тобто з півслова. Так само, коли ми шукали свій будинок, де ми заздалегідь вже собі номери зняли, але ми не могли знайти тої адреси. Тому що якось йшли номери 3, 4, 5, а той, що нам потрібно, він якось зникав. І ми ходили навколо і не могли знайти. Ми теж підійшли до жіночки, вона йшла, така дуже чарівна, життєрадісна, старшого такого віку, але дуже добре. Ми до неї підійшли, і ми показали їй той номер, і показали, що ми не знаємо, де. Вона каже, почекайте, і пішла. Сама все знайшла, нас привела, тобто, взагалі, без проблем. Доброзичливо так от ідуть на зустріч туристам. І... Насправді, дуже доброзичливо, хоча там, от, в Валенсії, не дуже розвинений туризм, і, в принципі, туристів дуже мало. Нас помічалися лише, можливо, туристи, які вже живуть на постійній основі. А так, от таких, як ми, там на декілька днів дуже мало. Але люди, ну, такі насправді доброзичливі, такі хороші, і вони нас, наприклад, запитуєш там щось, люди, ай, я не маю часу, я біжу на роботу, я спішу, вибачте. Так. А там ні, там зупиняться, пояснять, скажуть, здиблять, що треба, от як та жіночка, а тоді вже підуть по своїх справах. Ага. Тобто, от це мені дуже сподобалося, що насправді відрізняється. От якщо порівнювати Польщу і Іспанію, де більше сподобалося? І що сподобалося, можливо, там щось? Ну, ти знаєш, я так не порівнювала. Я більше порівнювала Україну з Польщею і Іспанію з Польщею. Тобто я вважаю, в кожній країні є особлива по-своєму. Україна особлива по-своєму, Польща по-своєму, Іспанія по-своєму. Тобто в кожній країні є щось хороше, так само є якісь недоліки. Тому що яка б та країна не була розвинена, все одно щось десь може бути не так. Щось десь може не сподобатися. Все залежить від людини, на що вона звертає увагу. Ну, я Польщу з Іспанією не порівнювала, але я можу сказати, в принципі, для мене це зовсім різні країни. Тобто, якщо в Іспанію я їхала от за такими емоціями, от за цим, то в Польщу я більше їхала подивитися, тобто, на саме життя, зрозуміти, як там жити. Тобто, щоб порівняти, то так важко. Ти знаєш, мені здається, навіть якщо би довший час вже пробути в Іспанії, то тоді можна порівнювати. От, а так, щоб одразу... Так, туристом це дуже мало побачити. Так, мені здається, от я не ухопила всього, що дійсно порівнювати так. Ми ще повернемося до теми професії. Що тобі в журналістиці приваблює? Які жанри найбільше? Які теми? Розкажи більше про професію. Ну, насправді, в журналістиці це, напевно, більше розважальне або культурне. Навіть коли нам давали якусь там, я була в газеті до цього на практиці 2 роки, я більше обирала свій якийсь культурний. Там щось відкрили, там щось відбулося, мені більше це імпонує. Але, звичайно, коли ти журналіст, журналіст повинен бути універсальним, і відповідно він повинен робити і вміти все. Тобто не буває таке, то хочу, а то не хочу, то буду, а то не буду. Я думаю, ти розумієш. От, тому, в принципі, журналіст універсальний. І я не є вибаглива, що це роблю, це не роблю, але такі якісь проблемні теми, проблемні моменти мені важко висвітлювати, тому я не дуже так за таке беруся, я більше щось культурне, щось якісь традиції, щось більше до такого схильна. От. А проблемне, мені здається, треба добре вміти розбиратися, добре вникати в ту проблему, щоб правильно її висвітлити. Тому, так як я ще не вважаю себе таким профілем в журналістиці, я ще такі теми остерігаюся трішки. А що тобі подобається ще? Які хобі в тебе є? От вдома, наприклад, приходиш там, як проводиш своє дозвілля?
Ой, хобі, ти знаєш, це можливо, в кожного є різні хобі, ну, таке захоплення. У мене, щоб такого захоплення сказати, я не маю от такого заняття, від якого б я дійсно насолоджувалася, від якого я відпочивала. Але коли я приходжу додому, от з роботи чи з навчання, я люблю читати книжки, я люблю щось писати, от для себе щось таке, знаєш, особисте. Я люблю занотовувати, що я робила протягом дня, тобто якийсь такий блокнотик, таку ремарку, чи переглядати якісь фільми, тобто якимось таким чином я собі от відпочиваю, провожу своє дозвілля. Або ж це, наприклад, зустрічі з друзями, це десь похід в якесь кафе, тобто щось такого. Добре, глядачі, також долучайтесь до нашої розмови. Пишіть, яким ви працюєте, за фахом чи не за фахом, за професією працюєте. І також пишіть про свої улюблені заняття, хобі і так далі. Ми продовжуємо розмову і також запитаю тебе, зараз наближається свято Миколая, якого подарунку ти би хотіла на свято Миколая? Ти знаєш, я ще навіть не придумала. Миколая вже близько, так. Але в мене от немає чогось такого особливого. Я не можу сказати, що мені чогось не вистачає чи чогось. Я прям такого хочу. І я ще не придумала. Я ще не написала листа до Миколая. І мені соромно про це казати, тому що в дитинстві я писала його за 2-3 тижні, тому що ж Миколай має забрати листа. Так, так. Правильно, це ж треба під віконник, а Миколай має його прочитати. А це ж довга процедура, я ж не одна, а це ж дітей багато, це треба завчасно все. Тобто я ще малювала малюнок до Миколая, в мене була така книжка з книжками, з віршами в тій книжці до Миколая, і там були ілюстрації Миколая, і я це змальовувала. Я ж думала, що якщо я намалюю Миколая, він швидше це забере. От. Я це змальовувала, я це все писала, нотувала і швиденько клала це. Обов'язково треба було, щоб Миколай забрав, бо якщо Миколай не забере в цей день листа, я ж подумала, що він забуде про мене. Якщо він забуде, я ще щось йому якийсь віршик дописувала. Думаю, то ж Миколай мусить мені щось принести. Ну як це так? От в моєму дитинстві теж був такий випадок. Я написав листа до Миколая. Теж там написав, так, бо батьки говорили, що там треба писати те, що дійсно потрібно. Миколай знає насправді, що потрібно, що не потрібно. Я написав все, потім десь мамі передав, мама піде там в скриньку, десь там кине Миколаєві. Ну а потім якось так було, що я писав і думаю, я ще те забув, і думаю, багато чого забув, розумієш? І думаю, треба написати. Я думаю, візьму, напишу, вже мамі не буду давати, бо ж мама вже кинула. Я думаю, візьму, покладу під подушку. Миколай буде класти подарунки і вже прочитає, подивиться. Ну, Миколай приніс те, що там приніс, те, що я там просив, теж було. А той лист так і під подушкою залишився. Навіть такий цілий список написав, але так і залишився непрочитаний лист. Напевно, Миколай побачив, що ти дуже багато всього хочеш і вирішив на наступний рік тобі продовжити. Так, можливо. Ви також пишіть, яких подарунків ви б хотіли отримати у День Святого Миколая. Також, які подарунки ви робили для інших на різні там свята, день народження, іменини і так далі, що дарували. І також пригощайся кавою, солодким. От ти розповідала за те, що ти любиш читати книги. Яка твоя найулюбленіша книга? Найулюбленіша? Це, напевно, Джейн Ейр. Це книга, це більш класична книга. Я люблю різні жанри, я люблю психологію найбільше. Ця книга, вона і психологічна трішки, тому що вона такі моменти, це про дівчину, яка виросла без батьків, тобто її віддали згодом в притулок англійський, і вже там вона виросла, сформувалася як особистість, і в певному віці вона вже пішла працювати до чоловіка, який не мав дружини, вона пішла працювати, навчати його дочку. І одночасно це ніби нянька і одразу вчителька. Така, це книжка про минулі такі століття, але вона дуже така психологічна, оці моменти, як ця дівчина переживала оце все. От мені таке імпонує. От, і вона, напевно, моя з найулюбленіших, які я прочитала книги.
Ну, я пам'ятаю, що в школі читав книгу Уласа Самчука «Марія», там про такі історичні події, і це моя улюблена книга. Я тоді, я пам'ятаю, так настільки захопився нею, так аж на одному диханні прочитав за один так вечір. Ну, дуже сподобалася книга. Також пишіть, бродівчани, яка книга ваша найулюбленіша, яку б ви порадили, порекомендували прочитати і так далі. Також зачепимо і такий жанр, як музика, яку музику ти слухаєш, чи любиш взагалі слухати музику, і взагалі мистецтво в музиці. Як ти ставишся до музики? Музику я люблю. І ти знаєш, але на жанри я її не поділяю. От я почула пісню, вона мені сподобалася, все, я її слухаю. Тобто я по сприйнятті, якщо мені та пісня імпонує, значить я її слухаю. Не імпонує, я її не слухаю. Але на жанри я так не поділяю. Я люблю, коли кудись я їду в дорогу. Ти знаєш, це сісти біля віконечка, взяти навушники і все. Ти відключаєшся, абстрагуєшся від якогось зовнішнього світу, тобі комфортно, ти десь собі щось там думаєш, мрієш про подорож або про щось особисте своє. От я от так люблю. А так, щоб повсякденно слухати музику, то ні. Ну, на цей час то взагалі не слухаю, тобто музики, але от колись, от як їхала десь в подорож, то музика, навушники і все. І цього вистачало віконечко, картинка за вікном. Тобто, коли ти їдеш в якусь подорож далеко, так, і це все змінюється, так, і це цікаво. Мені так швидше й дорога проходить, і я собі можу про щось подумати, помріяти. Яка найвіддаленіша подорож була? Іспанія, певно. Напевно, так. Але ти знаєш, я не можу сказати, що вона найвіддаленіша. По кілометражу так, а по сприйняттю ні, тому що це було в літаку і воно мені швидко пройшло. Хоча це було 2,5 години, але вони мені пройшли швидко. От, а по сприйняттю це, напевно, Польща, тому що ми їхали автомобілем або навіть і автобусом згодом я їхала. І це кордон, поки кордон переїдеш, а потім до Варшави це ще 5 годин їхати в дорозі, і ти вже настільки втомлюєшся, що ти дійсно відчуваєш, що ти ніби на другий кінець світу проїхав. А взагалі от відрізняється, от кажуть, Польща, Європа, тоді, ну, в дитинстві ти розповідала, що майже не відрізнялася. От зараз вже, як ти вважаєш, відрізняється Польща від України? От по такому сприйнятті, там Європа, а тут у нас така держава. Ти знаєш, я не можу сказати, що настільки відрізняється. Так, відрізняються дороги, так, там мости постійно змінюються, автобам є. Тобто, але я не можу сказати, що Україна десь нижче. Тому що якщо побачити архітектуру ту ж, якщо побачити менталітет життя, тобто я не можу сказати, що відрізняється. Мені здається, все залежить від людей в першу чергу, знаєш? От не від, ну, від держави це само собою, але в першу чергу від людей. Тобто якщо люди постійно будуть казати, от ми там нижче, ми не доросли, насправді ні. Ми доросли, просто потрібно це усвідомити. От, і якщо люди це усвідомлять, то відповідно все інше теж підросте, якщо ми будемо це працювати над тим. І відповідно працювати повинен кожен з нас. Наприклад, я приїжджав, їздили в Росію до родичів, мене там родичі живуть. Я приїжджав через Білорусь. Мені там дуже сподобалися дороги, там навіть в село йде асфальтова дорога. Тобто, щоб нам вчитися, можна сказати, такого. Тобто, це сподобалося. А як взагалі ти ставишся до походів от, з рюкзаками, такими, от, як пам'ятаєш, в школі ходили, там рюкзак і свій похід десь там до лісу, до шашлик і так далі. Як ти ставишся? Я люблю таке дуже. Дуже люблю. Ти знаєш, от завжди мені казали, є люди, які поділяються на два типи. Хто любить море і хто любить гори. Але мені здається, я відношуся і туди, і сюди. От, тому що на щастя, випала така нагода, що була і там, і тут. І ти знаєш, я думала, що мені гори не будуть імпонувати, коли їхала в подорож. Я тоді в школі їхала, і в нас вчитель є, він завжди організовує такі подорожі, якісь екскурсії, і це дуже цікаво. Я завжди цим користалася. Коли була якась подорож, я намагалася щось побачити нове. Одна із них була в Карпати.
От, і ми туди піднімалися на Говерло, ми їздили багато водоспадів. І насправді я думала, ми їхали на 3 дні. От ми жили в доміку, не в палатках, а в доміку ми тоді знімали, але все одно це з тими рюкзаками, це в кросовочках, і це по цих горах, по цих скалах, особливо ми ще на Говерло піднімалися. А це ж взагалі це яка висота. Mm-hmm. Тобто, і я думала, що ну мені це не буде по силі духу. Але насправді мені так сподобалося. Ми піднялися на ту Говерло. Ми сіли там їсти, ми щось перекусили, і вчитель каже, все, будемо спускатися, а я не хочу. Мені сподобалося, знаєш, коли ти піднімався, от по цій вершині, і коли ти вже нарешті піднявся. А важко було підніматися? Ну, насправді, ти знаєш, початки особливо було важко, ага. Тому що ми піднімалися, це був ліс, і там коріння дерев, ага. і було дуже важко. А коли ти ще не звикший до того, я ж думала, що це якась гладка така буде траса, бо який ти просто вийшов, ага. і все. А це ж по цих куріннях, пісок, тобто... А це ж нас налякало, що бувають різні там змії або ще щось, знаєш. І це взагалі моя фобія. Я боялася цього. Але насправді, коли ми вже якусь частину пройшли, і ми бачимо, і така гора, і все, я побачила цю гору, і я думаю, я точно маю на нього вийти. І ти розумієш, ти піднімаєшся, ти вийшов на ту гору, а там за нею ще одна гора. А я ж думала, що я вже дійшла. Я ж така в натхненні, думаю, останні кроки, вийшла, бачу, не то, як це, піднялися високо, йшли годину з чимось, ми так швиденько старалися йти, була хороша погода, але казали, що може псуватися. От, і ми так намагалися не потрапити під дощ, під щось таке, і ми так швиденько, і я виходжу і бачу, не тут, ще треба йти. І то треба йти ще раз, так як ми пройшли. А в мене вже натхнення впало, знаєш, я вже ж думала, що я дійшла, а нас не попереджали, що то ще одна гора. І всі кажуть, хтось поділився, каже, ні, все, каже, я не йду, з мене достатньо. А я думаю, ну я ще йшла на поверхню, ну як то так, я тут лишуся? Ну ні, я мушу вийти. Я вже така з останніми силами, це що цей рюкзак, важко було, це і воду брали, і якісь такі, знаєш, на всякі погодні речі, умови. Та речі. І це ж важко було йти, а там далі взагалі така крута дорога, і навіть була стежка, де люди спускалися, які, і ми виходили, ми або вони мали один одного пропускати, бо не можна було пройти. Тобто був один вузенький шлях, по якому ми йшли двоє, і так або ми чекали, або вони чекали, тобто якось розминутися. І коли ти бачиш, які люди спускаються, і такі натхнені, кажуть, молодці, добре, що ви йдете, йдіть, не жаліти. Я ж підбадьорю, я ж хочу це. Так, і коли тобі всі кажуть, о, ви так далеко дійшли, давайте, підбадьорюють так тебе. Хоча їм теж важко було підніматися, але вони такі з посмішкою йдуть щасливі, що їм то вдалося. Думаю, так, то що нам теж має вдатися, я ж теж маю вийти. От, і насправді мені ця поїздка дуже запам'яталася. От, ти знаєш, десь переборола себе і десь зрозуміла, що мені це імпонує. І оця природа, ця краса Карпат насправді дуже захопила. І оце навіть як в житті буває, яку ставиш ціль собі, оцей шлях тернистий, ти йдеш, ніби вже думаєш, може, ну його, як то кажуть, але все-таки, коли досягаєш тої цілі, о, все-таки досягнув і радісно, це ейфорія. Пишіть, бродівчани, у коментарях, чи були з вами якісь цікаві кумедні ситуації, як ви долали перешкоди на своєму життєвому шляху у подорожах і як досягали поставлених цілей. Ми перериваємось на випуск новин, але не перемикайте. Попереду цікавий випуск новин Broden News, а після чого ми продовжимо наше ранкове шоу. До зустрічі! Ми продовжуємо наше сьогоднішнє ранкове шоу, наш сьогоднішній ранок. Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. Я нагадую, що ми спілкуємось з Оксаною Караїм сьогодні. І це ранкове шоу за чашкою кави. Продовжуємо наш ранок за чашкою кави. І ми зупинилися на подорожах. От, розкажи, будь ласка, наскільки це важко чи не важко збиратися, готуватися до тих подорожей, бо здається, отак собі взяв рюкзак, от там перше, друге, там третє і все вже. А насправді, напевно, це ж нічого не забути, якийсь має бути список попередньо подорожуючого. Як взагалі? Чи є в тебе такий список і як ти збираєшся в подорож?
Ти знаєш, коли я їхала в Польщу, наприклад, в мене жодного списку не було, я просто собі взяла речі і все. Але коли ми з подругою вже самостійно, перша наша така маленька подорож, це було на декілька годин, можна сказати, в Чернівці. І ми якось так сиділи, от тако, як ми з тобою, пили каву ввечері. І вона така каже, давай поїдемо в Чернівці. Я кажу, та як воно? А потім така сижу і думаю, а чого б ні? А чого б не поїхати? І ми зразу на наступний день пішли, закупилися там в магазин якісь продукти, склали собі сумку, тому що ми не брали велику валізу, не було потреби. І ми отак раз взяли квитки і поїхали. Тобто ми нічого не складали наперед, ми не будували цей план, так знаєш, що от подорож, хоча це на декілька годин, але все одно є люди, яким треба підготуватися до того. А ми якось так раз-два і все, ну поїхали та й поїхали. І на наступний день ми вже й поїхали туди, ми не переживали, що пари або щось інше. От, і ми поїхали, погуляли, настільки натхненні були тим. А наступна наша подорож – це вже в Іспанію, ми готувалися до того дуже довго. Мені навіть соромно про це казати, але ми готувалися 2 роки. 2 роки ми готувалися. Ти знаєш, але зараз я усвідомлюю, що це насправді не була підготовка. Ми просто жили мрією. От, а в якийсь день ми полетимо в Іспанію, а в якийсь день ми якось там все зробимо, все побудуємо, ті плани, візьмемо квитки. І цей день настільки ми відтягували, а до Нового року, а після Нового року, а після свята, після дня народження, після того, після цього. І ми якось це все відтягували. Ми хотіли, я хотіла, і вона хотіла, але це так тянулося, що в один момент я кажу, все, кажу, ми або їдемо до Нового року, або не їдемо взагалі. І ти знаєш, і ми почали і інтенсивно готуватися. Ми одразу ж взяли квитки і одразу ж почали збирати валізу, тобто у нас був довжелезний список речей, які ми обов'язково мали з собою взяти, щоб нічого не забути. Тобто ми цей список вдвох складали, а потім ще переписували, роздрукували цей список і прям все по пунктах ми занотовували, чи ми дійсно все взяли. Але ти знаєш, насправді все не важливо, чи ти взяв ті речі, чи що. Тому що в результаті все одно ж тобі треба паспорт і квитки. Ага, це найголовніше. Так, це найголовніше, тому що потім навіть, коли ми прилетіли в Іспанію, в нас валіза була заповнена, тому що це ж треба образ міняти, це знаєш, це, ну, так, тобі, так, можливо, це не зрозуміти, але для жінок це велика проблема. Коли це різні плаття, мають бути різні взуття, і для кожної фотографії інший образ. Так. От. І коли ми почали готувати валізу назад, це треба було сувеніри купити, тому що ми не просто хотіли от поїхати для себе, ми хотіли рідним привезти якісь сувеніри на згадку. І коли ми зрозуміли, що ці сувеніри не влазять цю валізу, ми зрозуміли, для чого ж ми стільки цього всього брали. Якщо найголовніше, це все одно паспорт, документи і сувеніри, які ти привезеш рідним, які будуть щасливі від того, що ти не просто там був, а ти ще їм щось привіз на згадку. І ти розумієш, нам не влазило, я купила тоді якраз до Миколая, це було минулого року перед Миколаєм, і в мене є похресник, я йому купила така велика, навіть не книжечка, там ніби з малюнками така книжечка, і всередині цукерки є різних форм. І вона була велика, от така велика в формі моєї валізи, ну, тобто за розмірами. А я ж думала, що вона поміститься в валізу всередину, десь не розрахувала з цими розмірами цієї книжечки. І ми це все давай складати, а ми складали все швидко, бо в нас лишалися лічені години до виліту літака, а в аеропорт треба бути за 2 години. І ми це все швидко складаємо, і ми розуміємо, що це не поміщається ніяк. Ми вже і так складаємо, тобто нічого не поміщається. А ми ж то думали, знаєш, що розміри має бути все складено в валізі, тому що в нас була ручна поклажа і відповідно нічого не можна більше з собою взяти. Ми ці Миколаї беремо плівку і обмотуємо навколо валізи. Тобто, щоб ти розумів, моя валіза була не рожевого кольору, а з Миколаєм. Тобто цей Миколай був на цілу валізу, і я так їхала, і всі, хто бачив мою валізу, йшли і усміхалися. Тому що цей подарунок, і мені вже навіть в аеропорті нічого не сказали, коли побачили, що я везу цей подарунок з Миколаєм.
О, це насправді так натхненно було. І коли ми потім приїхали з цієї подорожі, ми зрозуміли, що ці всі пункти насправді не були такі важливі для нас. Угу. Тому що там ж можна все придбати, можна купити. І ми з собою ще продуктів набрали, хоча ж насправді метою було скуштувати їхні традиційні страви. І в результаті ті продукти ми всі іспанцям віддали, які на нашу гречку дивилися отак і казали, боже, це що, гречка? Ага. Я не знаю, чи вони її не бачили, чи може вона в них дорога. Я не можу сказати, але вони з такими очима дивилися. Тобто ми це все, частину цього списку, ми залишили і там. А взагалі от в Іспанії тепліший клімат, ніж в Україні. Там якісь тропічні рослини ростуть, там банани, мандарини, не знаю, можливо. Так, от мандаринів там дуже багато. І ми якось навіть цю увагу не заакцентували, коли тільки приїхали, ми побачили пальми, і все, ми були натхнені тими пальмами, що вони навіть серед дороги ростуть, знаєш, їдуть машини і пальми, це для нас було дивно. І ми приїхали ввечері і кажемо, ну треба йти в супермаркет, ну подивитися, прогулятися, розвідати місцевість, і ми пішли гуляємо, це вже стемніло, хоча на вулиці освічується, бо це місто. І ми вертаємося з цього супермаркету, і ти знаєш, це як, я не знаю, як якась мана. Піднімаю я голову і бачу купа мандаринів переді мною. Як яблука ростуть у нас. Так, піднімаю. А до цього ми, хоча ми проходили повз тими деревами, чи ми такі втомлені були, чи ми, тобто ми цього не бачили, хоча ми гуляли вже 2 години. І тут відкриваю голову, кажу, подивися, дивись, скільки мандаринів. І ми такі натхненні були, давай фотографуватися, знаєш. Люди просто йдуть, тако дивляться, не побачили одразу, що туристи. Ну, хто фотографується в нас біля яблук, наприклад. Так само і так, хто фотографується біля мандарин, як там вони на кожному кроці. Так. Але ж ми біля кожного дерева мусили сфотографуватися, бо це ж ніколи такого не бачили. От, і так. Ми тоді куштували, пам'ятаю, зайшли в якийсь такий невеличкий магазин, і там дуже багато фруктів було. Ми ж тоді купили і мандарини, ми купили і доріан, ми тоді купили, здається, якщо точно цей фрукт. Він такий на грушу трішки схожий. От, і багато тих екзотичних фруктів, це ж треба було все скуштувати, а там воно ще дешево коштує, знаєш. Це в нас, воно ж привезено в світ, там відповідно дорого. А там все дешево, і ми оцим якраз скористалися. Мандарини від магазину відрізняються ті, що з дерева? Ти знаєш, ми теж думали, це ж як бачити мандарини, дерево і не взяти мандарини собі. Хоча зараз я думаю, що це дивно було і для людей, які проходили. Але ми такі тихенько взяли цю мандарину, одну зірвали з дерева, а там багато лежало на землі. І ми одну взяли з дерева, одну зі землі, тому що ми думали, що вони відрізняються. Це знаєш, це як яблуко, яке достигло, опало, і яблуко, яке ще не зовсім достигло. На дерев. Насправді, коли ми прийшли в квартиру, в якій ми проживали, ми беремо, ми такі натхнені, мандарини треба куштувати. Ми відкриваємо цю мандарину, вона зелена, вона гірка, вона кисла, терпка, вона така несмачна була, ти знаєш. Хоча ми взагалі думали, що вона буде дуже смачна і солодка. Але по вигляду була оранжева, так? Так, по вигляду вона була оранжева, але вона ще не зовсім була достигла. Чи це, я не знаю, можливо, це сорт такий, але нам потім казали місцеві, що вони ще не зовсім достигли, хоча, в принципі, це вже був той сезон. Це грудень? Так, так. Це був листопад, пізній листопад. Тобто, мало би бути достиглені, але щось пішло не так. І ми їх так, ми, знаєш, тільки відкрили, скуштували на смак і одразу на наступний день занесли в смітник їх, от, тому що вони були несмачні. Але куштувати треба було. Я нагадаю нашим глядачам, що ми спілкуємося з Оксаною Караїм про подорожі. І пишіть також в коментарях, де ви були за кордоном, які країни вам найбільше сподобалися, або, можливо, по Україні їздили. Пишіть і долучайтесь до нашої сьогоднішньої розмови. А як взагалі спілкувалися англійською мовою, напевно, чи російською, чи як? Спілкування – це був, знаєш, такий один з найважливіших пунктів, який ми десь пропустили, тому що ми спілкувалися за допомогою перекладача. Ага.
в мене подруга, вона, я вже розповідала про те, що вона знала трішки іспанської, ти знаєш, її оця подорож її надихнула на те, щоб потім вчити іспанську. І вона зараз активно вчить цю мову. Тобто, і... Це гарна така мелодійна мова. Так, та, вона взагалі захоплена цією мовою, і вона зараз активно її вчить. Але до цього моменту, так, вона знала мову, вона могла щось, принаймні, коли ми заходили в супермаркет, і ми не могли знайти того ж самого чаю, бо ми хотіли сувенір собі взяти чай традиційний, але він був... такий звичайний, а ми ж хотіли, знаєш, такий, що виготовили в Валенції, так, щоб справді приїхати і посмакувати ще частинку привезти з собою. Так. От, і ми шукали, і ми ніде не могли знайти. Тобто, і вона в таких ситуаціях могла підійти там до консультанта і сказати, хоча б пояснити, що ми хочемо. Бо я взагалі не могла сказати. А англійською не пробували спілкуватися? Англійська не дуже хто розумів, хіба лише туристи, які або люди з іншої національності, які просто приїхали, або там проживають, або так само, як ми, приїхали на декілька днів. То так, розуміли, коли ми в метро, там був автомат, в якому треба було купити, придбати квиточки, а нам не вдавалося, тому що іспанську, там все на іспанській написано, а ми не могли зрозуміти, що ми хочемо, то так, нам допомагали, і англійська тут допомогла, тому що йшов хлопець, який от допоміг нам, з англійською ми спілкувалися. І навіть в тому ж самому метро потім ми зустріли українців. Вони йшли, і це, ти знаєш, це так натхненно, коли ти йдеш поруч з іспанці, а тут чуєш рідну мову. І ми так почали розмовляти, а що, а звідки? І це так натхненно, хоча ми ну, декілька хвилин поспілкувалися, вони йшли по своїх справах, ми по своїх, але ну, це таке відчуття щастя, коли ти в іншій країні далеко і чуєш от, насправді щось рідне своє. Ну, найцінніше, напевно, це спогади, що ти так привезла звідси, так. Це найцінніше. Ой, це 100%. Ти знаєш, подорожі, мені здається, от і треба для того, щоб трішки переключитися, перезавантажитися, подумати і потім мати що згадати. Ну, ту книжечку довезли благополучно, все добре, так? Сподобався подарунок. Так, мій похресник був натхнений тим подарунком, ти знаєш, але я просто згадую, скільки ми зусиль, щоб його перевезти, і моя подруга казала, боже, а я ж з нею радилася, кажу, купувати, не купувати, кажу, не поміститься. Вона каже, 100% поміститься. Каже, якщо не поміститься, я тобі щось придумаю. Ага. І коли ми вже зрозуміли, що не поміщається, вона каже, боже, нашу ж ми купували то. Каже, нашу я тобі казала. Але ми таки довезли, і ти знаєш, це був такий реквізит, напевно, по якому в нас бачили інші. Угу. Оскільки ми спілкуємось напередодні свята Миколая, пишіть, бродівчани, який подарунок ви б хотіли отримати у День Святого Миколая. І запитаю тебе також, які подарунки ти отримувала в дитинстві на День Миколая? На День Миколая, ти знаєш, зазвичай я щось писала або з одягу, що я хочу, або мені одного разу приніс Миколай. В дитинстві ж не було таких дуже багато ігор, так як зараз є, дуже багато всього, і мені Миколай приніс приставку. Це була така приставка, були касети спеціальні з кожною з ігрою, і був пульт. Тобто, і на тому пультові я могла регулювати, там були різні ігри, я вже навіть добре не пригадую, які. Якісь долати перешкоди. Там був хлопчик намальований в тій приставці, треба було там бігти чи щось перестрибувати через якийсь мостик чи ще щось. Ти назбирував бали, і там були по рівнях, там перший, другий рівень. І я дуже хотіла ту приставку. І коли мені Миколай приніс ту приставку, вона підключалася до телевізора тоді, бо ще тоді не було цього комп'ютера, не було тих моніторів, як зараз. Підключалася до телевізора, і ввечері біля мене сідав тато завжди, і ми ту приставку бавилися. Ти знаєш, і він, йому було настільки цікаво, він теж по тих рівнях там, то далі каже, потім каже, йой, як я не можу перестрибнути. І ми так двоє сиділи. Це так бавилися в ту приставку. От, а так зазвичай щось з одягу приносив. Одного разу мені навіть різку Миколай приніс, ти знаєш, але це для мене така травма була. Миколай мені приніс різку через те, що я хотіла дізнатися, чи насправді є Миколай.
Я ж то півночі не спала, а перед тим я всю хату обшукала, щоб дізнатися, так, чи Миколай так. мені той подарунок приготував, ну, чи батьки купили мені той подарунок. І ну, я ж думаю, ну як, я мушу дізнатися правду, чи то так, чи ні. І коли я просинаюся, а я не дивлюся, що пакет біля ліжка є, я одразу під подушку, що ж під подушкою є. І я дивлюсь під подушкою, а там різка. А це яка ж травма? Це для дитини в якомусь другому класі, чи так, щоб побачити різку. Думаю, як так? Я була ж така чемна, я все робила, я все виконувала, я слухала маму і тата, а тут різка? Мене мама з татом, а я ж плачу, мама з татом заспокоює, показує мені там того сведра, якого вони купили, ті штани, а я не хочу вже. Мені вже не цікаво ні ті цукерки, ні той светр, мені нічого не цікаво, бо ж мені Миколай різко приніс. Добре, я нагадаю, що нас дивляться діти, для них це така от феєрія свята, така казка, от коли Миколай приходить. І, до речі, мені теж Миколай приніс такий, пам'ятаю, я навіть не задумався, там не писав в тому листі, але Миколай все-таки приніс такий тетрис, і там можна, якщо ти, можливо, знаєш, там, хто мого віку ще може пам'ятає, такий брігейм ще називали. Так грати, там складати такі там різні кубики, там всякі фігури були, і коли рядочок цілий є, він згорає і так далі, накладається. Ну там були різні рівні, різні такі ті складнощі були. І я грався, то настільки мені захопив, що навіть вже мама каже, другий раз я заберу і все ж, якщо не буду вчити там уроки чи ще щось. Бо реально настільки захопило, ну я пам'ятаю такі приємні спогади з дитинства, коли Миколай приходить, от, знаєш, доки приходить Миколай, доти ти залишаєшся дитиною, що от, так, є ну, приємність. Так, радості відчуваєш дитячі, оце знову переживаєш таку. Так, так, приємні спогади такі свята Миколая. Що ти, наприклад, любиш дарувати комусь? Ти кажеш, ти любиш читати книги, можливо, там книга, кажуть, найкращий подарунок. Як ти взагалі до того ставишся? Чи все-таки щось краще купити, чи зробити своїми руками подарунок? Який подарунок буде взагалі найкращий, ідеальний такий? Твоєму розумію. В дитинстві я навіть завжди намагалася, коли був день народження мами чи в тата, в когось близьких, ну як це так без подарунка? Я якісь там відкриточки робила, купувала, знаєш, вони ж відносно недорогі, і то якусь відкритку з музикою, то відкритку до дня тата, то відкритку до дня мами, то до 8 березня, щось таке. Потім, коли я вже, ну це мається на увазі такий вік, знаєш, перший, другий клас, тобто для дитини, там мені батьки навіть давали якісь кошти, там в столову, щоб я пішла щось купила, а я ці кошти десь там відкладала собі там по гривню, два, ну це ж колись mm-hmm. було багато, а для yeah. дитини, яка не має свій, я собі щось там складала по копійках, потім йшла, купувала цю відкритку або щось таке. Потім, ти знаєш, вже трішки змінилися погляди, і я намагаюся купити той подарунок не той, який би я хотіла, а той би, який хотіла та приємний людина. Приємний був ті людині. Так, але для мене це завжди важко, тому що коли ти добре знаєш людину, це набагато легше. Ти чуєш, що вона хоче, ти з нею там проводиш свій час, вона може десь там щось сказати, або коли ти з нею проживаєш, це набагато легше. Але коли це просто там твоя знайома, то це набагато важче, і мені здається, в таких випадках завжди от там якась книга або якийсь такий сувенір, це найкраще щось таке, коли ти добре не знаєш людини і не знаєш, що чим вона захоплюється, що насправді для неї буде приємно, а не те, що приємно тобі. Бо те, що подобається тобі, ну не завжди може подобатися тій людині. І та фраза, що кажуть, завжди треба обирати подарунок, який подобається тобі, я до неї скептично ставлюся так. і завжди намагаюся якось так дізнатися, що подобається комусь. Так. Але, ну, якщо для близької людини, то більше те, про що вона мріє, те, що вона справді хоче. От. Так, а це буде інакшому випадку, як ти кажеш, що от, коли даруєш те, що подобається тобі, це те саме, що, наприклад, чоловік дарує жінці на день народження утку там з так. рибацькими тими. Так. Я, до речі, люблю робити всякі різні фігури з грошей. От я навчився цього в гуртожитку, от в мене є купюри, можу зараз продемонструвати майстер-клас, якщо хочеш зробити. От берете купюри, просто звичайно, купюра, гроші. Ну зараз вони такі от нового формату, менші такі розміри, колись були такі довші, знаєш, так. такі вони довші були і вужчі трошки. Ну нічого, з цієї теж можна зробити. Ну сьогодні я проведу такий майстер-клас, зроблю сорочечку.
Ух ти. Так, берете купюру, складаєте її вдвічі, так, щоб вона була. До речі, ти можеш теж взяти якусь купюру. Хто підійде? Будь-яка. Яку потім не шкода буде розкладати. Яку не шкода буде ведучому віддати, так? Ні. Шкода. Двадцятка. Добре, бери, добре. Добре, якщо головне, що вона була така більш-менш новенька. Більш-менш ніби та. Так, складаємо її вдвоє, але не так, як звикли, а ось так беремо і складаємо її от так. Так, будемо вчитися. Так, отак беремо, і щоб вона рівненько була, щоб... Ага, це так загинати. Так, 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 так загинаємо. Потім її трошки розкладаємо, у нас є оце, як то кажуть росіяни, ребро жорсткості, українською, напевно, теж так буде, і беремо оцих два кінці, тобто цей, щоб сюди був, і цей теж. Тобто беремо отак, складаємо. Ага, ще сюди. Раз загинаємо. Так, але от сюди, до того. От ага, так. Я зрозуміла. От так складаємо. Я цьому навчився, такий майстер-клас в гуртожитку мені показали, я жив в гуртожитку, коли я навчався на філології, на стаціонарі. І цей кінець теж так робимо. Складаємо теж до середини. А тантоймо розправляємо? Ну, якщо він не заважав, можна так розправити. Головне, що в нас оці ребра жорсткості були. І ми потім могли скласти. Зараз я поясню, для чого це. Так. Так. Є. Є в нас. Угу. Так, беремо оцих два. І от складаємо їх докупи, щоб загнути отак добре, щоб воно так, отак провести, щоб було видно все. Тепер фактично скелет у нас є. Так, розкладаємо це все. Повністю? Так, ні, ну так от, щоб просто воно було, щоб не розпрямляємо. Так, тут у нас є раз, два, три таких от ребра жорсткості. Далі. З того боку завжди є цифра. Тобто то це буде наш галстук. Ти знаєш, в мене навпаки вийшло. Нічого, може бути, добре, нічого. В тебе тоді є тут там, де гроші, або звідси. Тобто, фактично, це буде галстук. Можеш і звідси, тут буде воротник сорочки, а тут буде галстук. Добре. Тобто можеш взяти собі вибрати, який ти хочеш, чи цей край, щоб був галстук. У мене чи буде цей. Цей, добре. А мене буде там 50. Так, тоді беремо тут, це вже складніше робити галстук. Перевертаємо там, де такими виїмками. І загинаємо, щоб цей кінець був отут, але тут кутик такий був, так якби робимо такий конвертик. Ось так, загинаємо, я покажу, встати, я покажу, так. І цей теж так само робимо. Тобто в нас, щоб получився такий от конвертик, але на одному рівні, щоб ці були... Ось так. Є. Тобто в нас виходить отакий от конвертик. Получився, вийшов. Так, так. Так. Добре. Тепер загинаємо ось так. Конечно, так. Так. І от до того, отак, щоб там, де у нас оце, щоб була тут лінія згину. Так, а оцей кутик, щоб був по центру того ребра в тій лінії. Так, загинаємо. Ось так, є. Все. Так, відгинаємо. Тепер у нас є ще одна лінія. І тут є лінія. Якщо придивитися, то буде тут такий точка. Якби то є лінія це ребро жорсткості, і тут є. Так. І оце є точка. Беремо від цієї точки до от цього. Наприклад, якщо ми хочемо, щоб галстук був такий вузенький, звідси можна. Я зазвичай беру, щоб у мене було однаково. Отут там, де закінчується візерунок, отут я і беру, загинаю. Тобто беремо з того моменту до центру з цього. Тут якщо складно буде, то я поможу. Ага, тобто ми так. По-іншому вже. Так, можна буде, давайте покажу як. Так, тут може краще. В твоєму випадку, так, добре вийшло. І тут ти можеш, наприклад, від там, де Г починається, і до м'якого знаку, там грима. Так, ось так, і в нас виходить такий от буде галстучок. І тут теж робимо. Те ж саме, і в нас такий відкрий. Зараз робиш своїми руками. Я поки на свої покажу. Я буду робити від 50 цифр, щоб він в мене вийшов такий більш-менш менший, такий невеличкий. Так. З двох боків тут... ми загинаємо. Так. І тут теж загинаємо, але до краю, тобто що він має тут зійтися нам в тій точці. Так.
зараз я трошки подивлюся. Так, фактично отут є і тут є. Так. Добре, але тут відгинаєш і тут загинаєш. Тобто тепер в нас є отакий ніби галсточок, але тут це найскладніше зі всього майстер-класу. Тобто нам треба зараз, тут в нас є та точка, оцей край отак от зігнути в то, сюди, до сюди. І цей теж так зігнути. Тобто, щоб в нас в результаті отак має вийти отакий галсточок. Та. Тобто отак зігнути. От є отак. Всередина. Так. І беремо до центру згинаємо. Тобто. Не впевнена, що в мене. Покажи, я зараз гляну, як вийшло. Щось в мене трішки криво там пішло. Добре, ні, справді тебе гарний галсточок, тільки так. Трошки я тут зроблю тобі ті лінії такі. Добре. Так, тут та лінія. Добре. Так, от насправді так і є. Тобто сюди. Я зараз тобі отут вирівнюю. Бажано брати для майстер-класу нові купюри, тоді вони не будуть вже такі там зігнуті. І от тут теж зроблю. То тут в мене теж вийшло. І беремо там, де в нас от є от цей кінчик галстука. Mm-hmm. Оце загинаємо. Отак, щоб вийшло в нас. Всередину ми загинаємо. Так, так, ми всередину загинаємо. Тобто в нас виходить такий галстук. Отак, всередину. Загнули. Добре, добре. Тільки зараз я поправлю. Бачиш, в мене так, щоб було отак воно як вчеплено. Я поправлю трошечки. Отак воно є. Тут має в тебе бути таке рівне. Так. Порівняємо. О, все. Гарний галсточок виходить. Так. Є. Добре. Дякую. Так. Зараз будемо продовжувати. Так. І тепер вже все. Найскладніше з цього майстер-класу ми зробили. Так. Далі. Ми загинаємо. У нас вже тут є лінії. Угу. Ми загинаємо цю лінію сюди. Тобто, середину, так. Щоб угу. отак було. Але тут, якщо, наприклад, нам криво виходить, щоб того не було видно, ми чуть-чуть цей край піднімаємо. Отак. Чуть, якщо, наприклад, в нас криво виходить, чуть-чуть цей край піднімаємо і загинаємо так, щоб воно було угу. на рівні з тим. Все. Так. Тобто, робимо майстер-клас такий по виготовленню таких сорочечок. Так, ми загнули. З двох кінчиків? Так, два кінчики, це буде сорочка така. На старих купюрах, які були довші, то колись, то можна було зробити ще й рукав. Ух ти! Так, тут рукав робити складніше, тому я зараз не буду показувати це, бо це буде ну, трошки довго і це робимо під тим, щоб галстучок був наверху. Угу. Так. Так, можна і так зробити, а потім його витягнути. Ага, я зрозуміла. Якщо, тобто виходить, у нас фактично ось така сорочечка поки що не завершена, тому зараз будемо її завершити, будемо робити воротничок. З цього кінця в нас буде воротник. Угу. Ми загинаємо, перевертаємо сорочечку іншим боком, не? І в протилежну сторону загинаємо до цього. З цього боку так, ми загинаємо? Тобто загинаємо сюди. Угу. Тут, якщо простежити, написано «Україна» такими малесенькими буквами. І загинаємо тут, робимо воротничок. Тобто отак робимо угу. сюди. І теж. Але не робимо тут гострий, а так, щоб на шию щоб було місце. Фактично, щоб отак приблизно було. І ми загинаємо це сюди, під те. Тобто до кінця беремо галстука. Угу. Отак беремо, перевертаємо. Отак, щоб воротник був зверху. Вийшла ось така сорочечка. Правда, без рукавів. Угу. Але... Ну, в тебе так вийшло. Але от, ну, от вийшла така сорочечка, не знаю. Так. Тому я думаю, що кожен, хто може передивитися майстер-клас, підготувати такий от
подарунок собі, навіть своїми руками зроблений на швидку руч. Це я просто так довго показував, бо я ще розповідав кожну свою дію, але насправді це робиться менше, ніж за 5 хвилин. І ти знаєш, я думаю, такий подарунок однозначно сподобається. Так, ще й колись справжні грошей. Так. Тому я за що і кажу. Пропоную на цьому завершити нашу таку цікаву розмову, наш майстер-клас. І бажаю усім перед святом Миколая гарних подарунків. І пам'ятаємо, що доки до нас приходить Миколай, доти ми залишаємось дітьми. І бажаю усім гарного настрою, гарних подарунків і святкового дня. До зустрічі!